ми військовослужбовці десантно-штурмових військ. Ми прийшли сюди для того, щоб звільнити своє місце проживання, своє рідне, кохане, любиме місце від окупантів, які загарбали нашу землю. Це пройшло 3 марта. Ми спали, нікого не трогали. І ці нелюди просто почали нас бомбити з градів і з виправдуванням того, що там було дуже багато військових. Але, як всі знають, там не єдиного військового не знаходилось. Ринулися до воєнкомату, тому що ми зробили собі рішення, що ми підемо воювати і захищати свою землю. Хоча не хотілося б вірити і думати про те, що в 20 років ми будемо захищати і воювати. Але ми на своїй землі, нам нічого боятися. І ви, окупанти, всі загинете до єдиного. Що ви робили з нашими дітьми, жінками, ви за це будете покарані. Ми з моїм товаришем впевнені, що ми виграємо цю війну і звільнимо наші всі міста, особливо наше місце, яке вони загарбили ціною життя наших воїнів, людей звичайних, мирних, яких вони посеред ночі просто виганяли з домів. І наш весь підрозділ – це молоді, бойові, заряджені хлопці і готові розривати ворога просто вщент. Слава Україні! Слава ДШВ! Смерть окупантам!